Театральне мистецтво Закарпаття стане ще доступніше для свого глядача. У театрі почали реалізовувати план заходів згідно стратегії з безбар'єрного простору. Ми дуже довго шукали можливості для того, щоб зробити театр безбар'єрним, фізичним та інформаційним для людей з інвалідністю. Дуже хороша новина про те, що ми виграли проєкт «Гра в правду» від Українського культурного фонду в програму «Культура без бар'єрів». Бюджет фінансування – це 854 тисячі, з яких 61 тисяча – це власний внесок театру. Зробити театр фізично доступним для свого глядача з інвалідністю працівники Закарпатського драмтеатру намагалися власними силами. Для цього залучили сурдоперекладачів, розробили аудіовізуалізацію вистав, однак коштів весь час бракувало. Реалізація у нас вже почалася, включно до 15 жовтня. І хочу просто сказати, що ми єдиний театр в Україні, який буде фізично безбар'єрним. Тобто до того також ми працювали, ми намагалися робити аудіовізуалізацію наших вистав. Ми намагалися робити власними силами пандуси, але розуміли, що це практично неможливо. У театрі планують обладнати сучасні та доступні пандуси, кнопки виклику, також дошки зі шрифтом Брайля. Освітню роботу планують проводити із персоналом закладу. З працівниками театру, залучивши відповідних професіоналів, для того, аби наші працівники, адміністративний корпус та актори мали змогу отримати ті знання та навички, як правильно комунікувати з людьми з інвалідністю. Ось, я сподіваюся, це буде хороший досвід для театру. Ви самі розумієте, зробити театр фізично доступним для всіх людей – це дуже потужно. Для глядачів підготували і виставу, яка має на меті показати всі ті виклики, з якими у повсякденному житті зустрічаються люди з інвалідністю. У цій виставі головну роль, там головна героїня, вона дівчина з інвалідністю, яка передвигається на візку. І в цій виставі буде показано взагалі проблеми, з якими часто стикається людина з інвалідністю, і, можливо, після перегляду цієї вистави у людей деяких зміниться уявлення і розуміння про цих людей. Пані Ірина – волонтерка театру. Розповідає, неодноразово доводилося приводити на виставу людей з інвалідністю. І нерідко такі походи ставали справжнім випробуванням. Однак, каже, позитивні зміни в роботі закладу вже помітні. Я завжди приводила людей з ВПО, людей з інвалідністю, які є з порушенням зору, які люди із порушенням слуху. Для цього в виставі «Кольори» вже пробували, вже зробили виставу і запросили людину, яка перекладала все це і жестовою мовою. Деякі люди три ряди і були із інваліди, глухонімі люди з порушенням слуху, і вони дуже вперше були в театрі, вони були дуже задоволені. Ну а власне, якщо театралам вдасться реалізувати всі задумані плани, то Закарпатський музично-драматичний театр стане єдиним в Україні фізично безбар'єрним театром.